Закарпатці продовжують хворіти на інфекційні хвороби. З початку року в області зареєстровано майже 3000 випадків інфекційних недуг, що на 8% більше аналогічного періоду минулого року. Якщо розглядати структуру загальної інфекційної захворюваності, то найбільш поширеними серед закарпатців все ж таки з початку року були гострі кишкові інфекції, тобто кількість випадків становлять 32%, тобто майже більше ніж третина припадає на кишкові інфекції. На туберкульоз органів дихання припадає 19%, стільки ж відсотків складають вірусні гепатити. Хочу окремо виділити групу вакцинокерованих інфекцій, які наразі займають 8% у загальній інфекційній захворюваності, і це є досить багато. Реєстрували на Закарпатті і випадки особливо небезпечних інфекцій. Значну увагу у цьому році ми приділяємо лептоспірозу, тому що за 2 роки ця інфекція досить виросла. Якщо у минулому році було виявлено 80 випадків, то у цьому році уже за 9 місяців виявлено 42%. Основна причина смертності від цього захворювання – це пізне звернення. Особливо хворіють, більшість хворих хворіють – це сільські жителі, які працюють на полі, займаються сільським господарством. І друге захворювання – лаймборельоз. Це захворювання за останні роки дуже виросло. Передається воно через кліщів. Гепатит А. Зараз його досить багато у Закарпатській області. Востаннє така захворюваність була 10 років тому. З початку року захворіло 368 людей. Зросла в регіоні захворюваність на гепатит С. З початку року в Закарпатті зареєстровано 221 випадок і вакцинокерованих інфекцій. На сьогодні в регіоні активно поширюються такі інфекції, як кашлюк та кір. Переважна більшість хворих не вакциновані. Профілактика цих двох інфекцій входить до календаря національного календаря профілактичних щеплень. І, власне, 4 дози вакцини вони можуть уберегти дитину від кашлюка, і 2 дози можуть уберегти не тільки від кору, а й епідемічного паротиту. Слід зазначити, що обидва ці захворювання вони можуть починатися як банальні респіраторні інфекції, можуть маскуватися під ГРВІ. І зараз у нас почався сезон захворюваності, тому ситуація може ускладнитися. З початку жовтня також розпочався сезон підвищеної захворюваності і на ГРВІ. За минулий тиждень захворіло більше 3,5 тисяч закарпатців. Що стосується коронавірусу, то на минулому тижні епідеміологи зареєстрували 100 випадків. Епідеміологи на осінньо-весняний період прогнозують циркуляцію 4 штамів вірусу грипу в регіоні. Тому просять жителів краю не нехтувати власним здоров'ям, подбати про профілактику шляхом вакцинації, а у разі хвороби не займатися самолікуванням. Дорослих.